Чернігівка Світлана Шпак, мати бійця АТОвця, розповіла, що вже багато років на її родину тисне сусід знизу. Образи та погрози буцімто виникають на тлі побутових непорозумінь. Один із останніх конфліктів нібито виник у під'їзді. Він заходить і починає на мене казати лайливі слова. Він мене обізвав, він мене ображав і сказав, що я тебе поріжу на рівні. Як я на нього дивлюся і кажу, я зараз поліцію викличу. Викликай мені поліцію, нічого не зробить. На Різдво виникла ще одна конфліктна ситуація. За словами жінки, сусід хотів поговорити з нею, не пояснюючи тему розмови та вимагаючи просто відчинити двері. Потім почалося в двері стукати. Стукати і ручкою отак, і відкривай, відкривай. Я вже думаю, зараз двері мені висадять. Бо такі ж двері. Я підійшла і питаю, хто це? Це сусід, відкривай. І, звичайно, він же ж мене називає нецензурними словами. На це жінка викликала поліцію. Коли та приїхала, сусіда вже не було біля дверей. Проте дивують пояснення правоохоронців щодо цього виклику. Начебто чоловік взагалі не підходив до дверей жінки, а лише галасував у застряглому ліфті. Подзвонила жінка, яка повідомила про незрозумілий гуркіт у під'їзді багатоповерхівки, де вона мешкає. На місці виїхала патрульна поліція. Правоохоронці з'ясували, що в ліфті цього під'їзду застряг чоловік, який голосно стукав, щоб привернути до себе увагу. На час приїзду поліції служба, що обслуговує ліфт, вже звільнила цього чоловіка. Світлана Шпак запевняє, що правоохоронці просто не хочуть виконувати свою роботу. А поліція сказала, ну треба вам поставити, поставте собі двері, бо у вас такі двері, що штовхнеш, так випадуть, от, і купіть балончик для захисту. Сам чоловік, якого звинувачують у хуліганстві, телефоном запевнив, що жодного конфлікту немає, нікому він не погрожував і звинувачення на його адресу є надуманими. Ситуація заплутана та головне, що правоохоронні органи не почали бити на сполох запізно, адже подібні конфлікти дуже часто призводять до лиха.